Кримський татарин, мовознавець світового рівня Агатангел Кримський 120 років тому писав: «Боротьба Росії на території Сирії і Лівану триватиме, зміниться лише зброя». Бейрутське оповідання українського письменника вперше перекладено на арабську мову. 1970 рік. Ім'я українського академіка Агатангела Кримського внесено до переліку видатних діячів світу на сесії Генеральної асамблеї ЮНЕСКО. Так, світова громадськість відзначила століття з дня народження одного з найавторитетніших мовознавців. Існує так званий «List of Polyglots», тобто список поліглотів всього світу, який вміщує два українські прізвища. Це Костянтин Тищенко, який є експертом з 20 мов, хоча розмовляв понад 40, і Агатангел Кримський, якого вважають експертом з 34 мов, хоча говорив він понад 60 мовами. Тобто унікальні здібності до мов виявилися ще в ранньому дитинстві, у 3 роки він вже навчився читати, у 5 років його віддали на навчання. Дитина з багатонаціональної родини мала феноменальну пам'ять. Окрім того, до вивчення мов заохочував батько – педагог, літератор, видавець Юхим Степанович. А дід майбутнього науковця був мулою, родичем кримського хана, спадкоємця могутнього Батия. Та через конфлікт із ханом він був змушений втікати з Бахчисараю. Такий унікальний факт, що Агатангел Кримський – класик українського мовознавства, теоретик українства і взагалі беззаперечний авторитет в нашій культурі, науці і історії, не мав ані краплі української крові. Він був представником кримсько-татарського народу, дід його, перейшов свого часу у православ'я, батько був татарсько-білоруського походження, а мати, за визначенням самого Агатангела Кримського, була литовською полькою. Як же так сталося, що людина, яка не є етнічним українцем, вважала себе таким? Чому основною мовою не лише спілкування, а й наукової та творчої діяльності Агатангел Кримський свідомо обирає саме українську? Річ у тім, що коли він навчався в колегії Павла Галагана, він познайомився з Павлом Житецьким, який і прищепив юному Агатангелу Кримському любов до української мови, культури, історії. В цій же колегії він познайомився з Михайлом Драгомановим, з ними він підтримував стосунки все життя. З Драгомановим, правда, дискутував, вважав, що Драгоманов недооцінює значення національної мови і недостатньо любить українську мову. А Павло Житецький залишався його вчителем, педагогом, другом все життя. У 19 років Кримський переїздить до Москви, де навчається у Лазарівському інституті східних мов. Закінчивши інститут, молодий сходознавець отримує дворічну стипендію для поїздки до Сирії та Лівану. Ліван – щасливий, любий звук, священне ім'я. На верхогір'ї вище хмар осівсь на літо я. У Бейруті Кримський поселився в родині простого араба. Він працює в бібліотеках, купує давні рукописи, унікальні книги, вивчає живу народну мову, збирає фольклор, робить переспіви. Терплю розлуку, важкую муку, газелько, красу кохаю, обнять бажаю, ох, зірко. Дала ти слово, що прийдеш знову, та горе. Ані явилась, ані приснилась ти, зоре. Саме Агатангел Кримський започаткував у Європі школу художнього перекладу східної поезії. Вперше українською мовою заговорили Омар Хайям, Гафіз, Сааді, Рудакі, Авіцена, Фірдуосі та інші. І лише через рік твори цих східних поетів переклали російською. Тут, у Росії, мені стає аж досадно, що ніхто нічогісінько не тямить про схід. Не знає навіть самих звичайних речей. А Омара Хайяма навіть наймення не знають. Агатангел Кримський. Лист до Івана Франка. 5 грудня 1890 року. Іван Франко надихав молодого поліглота перекладати насамперед монументальні, найвідоміші твори, наприклад, «Шахнаме Фірдуосі». И чем это важно для нас? Тем, что с помощью его переводов литературных мы открываем для себя еще одну дверь, еще одну грань творчества того поэта, которого переводил Кримский. Например, Омар Хайям, мы все его знаем по таким кратким высказываниям мудрым, а в переводе Кримского Омар Хайям звучит более
доступно, более просто, но более доходчиво. И такой перевод, я думаю, будет интересен всем категориям людей, любителей литературы, начиная от подростков, которые проходят этапы становления в жизни, и мудрые высказывания помогают им найти свое место в жизни, так и литераторы, которые прошли уже долгий, профессиональный, глубокий путь. Українці вперше познайомилися з культурою Сходу завдяки збірці поезій «Пальмове гілля». До книги увійшли власні вірші Кримського та його переклади арабських поезій. Пізніше збірку «Пальмове гілля» буде визнано унікальною пам'яткою літератури. В його ліриці ми слышимо печаль, ми слышимо предзнаменування какої-то встречі, надежду на щось хорошее, доброе, светлое. Он вызывает нас на диалог, он вызывает нас на ответ его стихотворением. И, собственно, каждый человек в меру своей глубины, широты, высоты может ответить на эти вопросы по-разному. И, собственно, в этом диалоге нас с вами и Агатангела Крымского мы находим сами себя. Повернувшись до Москви, Агатангел Кримський читав курс арабської мови в Лазарівському інституті. У 30 років він стає професором, пише підручники, перекладає Коран на російську і публікує його з численними коментарями. Мої учні вірують у мене, наче у тмутараканського ідола. Він знаний у всьому світі як орієнталіст, тобто фахівець з мусульманського сходу. За освітою, перша його освіта – це арабські мови, він вивчив багато арабських мов, він написав безліч праць, присвячених Сходові, зокрема, історія мусульманства, історія арабів і арабської літератури, історія Туреччини, історія Персії, історію перського театру. Тобто він є знавцем не тільки мов, а цілої культури Сходу. І він роздивлявся факти мови завжди комплексно, з погляду історії, з погляду культури, робив цілісний такий огляд. 1917 року, після встановлення української державності, Кримський вирішив повернутися на батьківщину. Разом із Володимиром Вернадським він створив у Києві Українську академію наук. Окрім наукової роботи, Агатангел Юхимович Кримський був активним учасником суспільного життя України кінця 19-го, початку 20-го століття. Зокрема, він був близьким приятелем Бориса Гринченка, Івана Франка. Борис Гринченко і Іван Франко свого часу, ще 1893 року, за 20 років до заснування Української академії наук, створили такий прототип Української академії наук – наукове товариство імені Тараса Шевченка у Львові. І Агатангел Кримський листувався з ними, він вів дискусії, полемізував, і вони були дуже близькими приятелями. Крім того, Леся Українка називала Агатангела Кримського своїм побратимом. Для того, щоб не було різних тлумачень і, на жаль, не трапилося між ними романтичної історії, вони справді були дуже близькі за духом, за переконаннями. Вони читали твори один одного, вони були критиками, читачами і співрозмовниками один одного. Таким чином, спілкуючися з видатними людьми свого часу, Агатангел Кримський творив інтелектуальний простір України і закладав ті підвалини духовного життя, які, очевидно, дійшли і до нашого часу. Однак, ще навчаючись в Московському університеті, Агатангел Юхимович Кримський склав магістерські іспити зі слов'янської філології. Тобто слов'янські мови він вивчав давно і вивчав їх поглиблено. У 1918 році він переїздить до Києва і очолює Українську академію наук, яку заснував Павло Скоропадський. Із приходом більшовиків академія ледь жевріє. У холодних приміщеннях працювали напівголодні вчені-ентузіасти, які розробляли плани розвитку української науки. Кримський випрошує пайки та одяг для співробітників, власноруч заготовляє дрова. Вчені писали наукові праці на зворотньому боці старих театральних афіш. Та все ж, Агатангелу Кримському вдалося врятувати академію, а згодом і розширити її. Очолюючи Академію наук України, Агатангел Кримський займається кількома науковими напрямами. Зокрема, він очолює відділ історико-філологічний, він завідує кабінетом арабсько-іспанської філології, він очолює комісію діалектологічну, комісію правописну і комісію словника живої мови. Тобто коло його наукових інтересів і його внесок в розвиток української філології важко переоцінити.
Академія наук стала центром національного розвитку, та більшовики прагнули взяти науку під свій контроль. Один із найближчих прибічників Сталіна Каганович запрошує кримського укласти російсько-український словник, та науковець категорично відмовився русифікувати українську мову. Не хочу ризикувати своїм чесним ім'ям перед галичанами, які досі твердо вірили в мою непідкупну чесність і рішуче усуваюся від участі в словникові, де безшабашно гарцюють усякі мовокалічники та мовозасмітники. Пропрацював він в Академії наук з 1918 до 1928 року, всього 10 років. Потім почалися гоніння, його починають знімати з посад. І такий був час, що людина, яка займається розвитком національних мов, автоматично записувалася, називалася націоналістом і відбувалися переслідування. У 30-х роках вчений дуже бідував. Його старе вбрання привертало увагу навіть у Києві, де чи не кожен інтелігент ходив у злиденному одязі. 20 липня 1941 року Агатангела Кримського заарештували і звинуватили в антирадянській діяльності. 70-річного хворого мовознавця допитував неграмотний НКВДист. У протоколах допитів науковець виправляв найелементарніші помилки, допущені слідчим. У 1941 році Агатангела Кримського було вислано до Казахстану, і в 42-му році його життя закінчується у в'язниці в Казахстані. 25 січня тіло Агатангела Кримського винесли з палати смертників і поклали біля бараку. Поховати його було неможливо через сильні морози, а навесні, коли земля розмерзлася, викопали братську могилу, і тіла всіх, хто помер за зиму, скинули туди. Місце свого останнього спочинку в степах Казахстану Агатангел Кримський передбачив ще в юності. Не люблю гучних яцвинтарів і не хочу там лежать. Поміж нивами безвісними накажу себе сховати. На лану густому колосі, без могили, без хреста, без усяких буде написів, моховитая плита. До останніх днів життя Агатангел Юхимович вивчав мови. У 70-річному віці він прагнув опанувати вавилонською і абісинською. Він є взірцем українського науковця. В сучасній науці, якщо люди мають стосунок до української науки, вони знають, що наука поділена ось це мовознавство, ось це літературознавство, ось це філософія. Якщо людина пише дослідження з мови, то їй закидають, мовляв, це вже літературознавчі якісь аспекти, не треба туди йти. Агатангел Кримський був таким симбіозом людини відродження і людини майбутнього, тому що він підходив до науки комплексно, цілісно. Він дивився на наукові факти, стаючи над науками. Він розглядав мовні факти з погляду історії, культурології, діалектології. І отакий комплексний підхід, симбіоз наук – це те, до чого сучасна наука приходить сьогодні. Тому що міжпредметні зв'язки, міждисциплінарні зв'язки на сьогодні визнані найефективнішими. І наукові дослідження, які ґрунтуються на стикові дисциплін, вони дають дуже плідні результати. 1957 року Агатангела Кримського реабілітовано посмертно за відсутності складу злочину. Я сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова спонукає глядачів перечитати тексти Агатангела Кримського, можливо, дослідити його біографію, долучитися до його спадщини, тому що людина такого масштабу, такого таланту, такої непересічності і такої глибини вартує того, щоб ознайомитися з його спадщиною, з його життєписом і, можливо, відчути краплю гордості за те, що він був українцем.